Господи, звеличу Тебе, бо Ти мене підняв, і моїм ворогам не дав насміятися наді мною. Господи, Боже мій, я закликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу заду, Ти врятував мене з-поміж тих, які сходять у могилу. Співайте Господу праведні Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже гнів у спалаху Його люті, а життя у Його волі.